прогноз погоди на суботу, 18 березня. Схід сонця – 5 година 56 хвилин. Захід – 18 година 3 хвилини. Місяць у стрільці – 21 місячна доба. За народним календарем 18 березня відзначається День пам'яті мученика Конона Ісаврійського. У народі святого Конона називали городником. У народі говорили: «На Конона градаря почне капати грядки в городі». Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 8,9 в Миколаєві був зафіксований у 1963 році, а найвищий – плюс 20,2 у 1990 році. А ось якою буде погода 18 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 18 березня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. В другій половині дня місцями невеликий дощ. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 82%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – плюс 11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 2 плюс 1 градус. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8 плюс 12 градусів. Це був прогноз погоди.